Друзі, вітаю. 20 серпня. Слава Україні! Героям слава! І так, вчора, друзі, робили обробку бджіл від кліща саморобними пластинами. Казали, що поставимо на сім'ю, подивимося на кількість осипу бджіл від такої обробки, так як доза реально завишена, полосок набагато більше поставили і тому подібне. Буду відвертий. Бляха, буде погано чути, ні? Боже, потрібно. Буду відвертий, я чекав більшої осипі, тут зовсім чомусь нема. Одики якихось, де і то це, можливо, мертвих винесли. Угу. І знає, що от жива лазі. Угу. Коротше, ну давайте теж зараз подивимося на дно, а може вони там всі позагиналися. Так, дивимося на якість даних обробіток в віді обробітки. О, блядь. А твою ж бляху-муху, друзі. Паде. Паде, паскуда. Ну скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, не знаю. Тут більше 50. Точно. Це рік дуже стрьомний на кліща. Це не є критичність, це не є ніяких, по великому рахунку, проблем з тим. Але в будь-якому випадку, якщо цього року не зробити якісну обробітку, то на наступний рік вона буде кратно умножатися. Та й все по великому рахунку. Так, дивимося на дно і, ну і все. Так, забули ми. Не забули, коротше. А дівчата мої вчора мою стамеску спіонерили. Так, всі ну, живі. Так, да, на дно і всі живі. Mm-hmm. Так, ну і давайте подивимося, чи не забрав я полоски, а вас той дурю. Так, зараз вам люлей, Машенька, надають, і будемо ми знати. Так, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, коротше, всі на місці. Так, друзі, давай, Машенька, то йдемо на ту сторону, поки вони літають. Так, що маємо? Ну, що маємо, то маємо. Я думав, в будь-якому випадку буде більше, бо і самі полоски... Встань сюди, щоб тобі не було. Що і самі полоски будуть за рахунок олії все ж таки бджіл обволакувати. Ну, і цього не пройшло. Так що, в будь-якому випадку, ну, маємо, що маємо. А вам його приймати, результат, як позитивний, як негативний. Як такий, котрий має місце бути. Такий, який не має місця бути. Такий, який хоче. Мені великий, по великому рахунку без різниці, як і вам, точно вже на мене. Так як лицемерство в нашій житті дуже явне. Його дуже видко. І, ну, воно, скажімо так, ні о чому не... ви мене зрозуміли. Все, друзі, показав, розказав. Ось такий от результат. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні! Героям слава!